Діма. Нормально, дайте. Діма, дайте. Чи зміг би ти послати когось в дупу? У мене завжди були проблеми з дисципліною. Мама каже, ну який хор, кажу, не гамий. Це правда те, що все потім болить? Пальчик цей відчувається. Куди поділися зуби? Шкатулку відкрили, тут шкатулка без. Це правда, що футболісти – це ті спортсмени, які найбільше п'ють? Та ти алкоголік, іди додому. Рік і 8 місяців дівчинці. Тато там лох, а мама заробляє гроші, я буду грати в волейбол. Чи бачиш ти розвиток свій в Старому Луцьку? Знову ці програли. Все, другий раз не прийде.